Вибили окупантів із позицій та закріпилися на рубежах. Бійці 3-ї штурмової бригади показали результати нічного бою на Бахмутському напрямку. Публічно ображав бійців Збройних сил України та плював у них. Служба безпеки та Нацполіція затримали провокатора у Полтаві. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер. Фігурант провокував та нецензурно ображав посадовців місцевого військкомату. Затриманий безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони винні у початку війни Московії проти України. Серед наклепів було й те, що нібито українські воїни вбивають людей за гроші. Фігурант плюнув у військовослужбовця, який зазнав контузії та повернувся із фронту. Провокатор фільмував образи на камеру та публікував відео на власній сторінці в Інстаграмі. Нині ним опікується Служба безпеки. У такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення зловмисника до відповідальності. У тилу можна ефективно працювати задля безпеки українських захисників. У Кропивницькому волонтери плетуть маскувальні сітки на замовлення військових. Уже півроку працюють майже без вихідних та щоденно відправляють засоби маскування в гарячі точки. Втім, кажуть, купувати матеріали для плетіння стає дедалі складніше, адже люди донатять не так охоче, як на початку збройної агресії. Що потрібно, щоб виробники маскувальних сіток не збавляли темпів, дізнавався Володимир Іванченко. Чергове замовлення для фронту – сплести партію маскувальних сіток українським артилеристам. За роботу взялися від самого ранку, розповідає пенсіонер Сергій Конкін. Каже, після кількох годин стомлюються руки та спина, але все одно працює ніби за двох. Каже, наснаги йому додають думки про сина. Я таким чином допомагаю йому, тим воїнам, які там знаходяться, оберігаю їх. Таким чином, я думаю, від ворога. Я хочу, щоб мій син, другі воїни вернулись додому живими, неушкодженими. Для плетіння волонтери використовують матеріал спанбонд. На відміну від інших, ця тканина легша і відштовхує вологу. Забарвлення обирають відповідно до сезону та місцевості, в якій облаштовані позиції українських захисників. Клаптики тканини заплітають асиметрично. Так сітку важче виявити ворогові. Ми робимо плотних два вузла, тоді воно точно не розв'язується. І далі в хаотичному порядку ми робимо через, ну, десь так через дві, цього достатньо для малюнку, для того, щоб закрити. Готовий виріб військовослужбовиця Ірина відвезе своїм побратимам на нуль. Розповідає, потреба в маскувальних засобах там є щодня. Сітками військові прикривають бліндажі, техніку та захищаються від спеки. Крім того, вони не раз рятували нашим армійцям життя. БПЛА, наприклад, там або зарані там знімало траєкторію наших бійців. І, відповідно, ж по траєкторії відпрацьовували ворожими
і снарядами всім. То навіть у мене з хлопцями таке було, що від прильоту і від уламків нас захищалася сітка. Виготовлення маскувальних сіток коштує 40 тисяч гривень на місяць, підрахували волонтери. Гроші жертвують небайдужі українці. Втім, останнім часом донатів поменшало, бідкається керівниця волонтерського центру. Через це не можуть придбати достатньо тканини. Хоча б на місяць 10,5 тисяч – це на основу сітки. Це щоб купити тільки основа сітки, де плетуться. А вже спанбонд, кожен рулон коштує 4 тисячі, 3 тисячі, 2700. Нам потрібно 5 видів спанбонда. Зелений, бежевий, коричневий, сірий. І це в нас має бути і в запасі. То це більше 30 тисяч точно. За півроку волонтери сплели більше 300 маскувальних сіток і натхненні продовжувати. Аби тільки були матеріали. Адже кожна маскувальна сітка береже техніку та життя військових. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Справа по силі знайдеться кожному в тилу, хто хоче допомогти армії. Отже, допомагаємо, донатьмо і, власне, підтримуємо такі волонтерські ініціативи, які, власне, допомагають нашим бійцям убезпечувати себе на передовій. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до вас із розмовними студіями. Чекаємо у гості експерта Романа Погорілого, співзасновника проєкту Deep State і військового аналітика. Будемо говорити про ситуацію на фронті, ну і також навинемо увагу те, що відбулося на Росії, а там дуже цікаво. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Вмикай добре – це коли все, як ти хочеш. Клац! І тепер ти керуєш грою. Птиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт. Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Незламна країна, п'ятий канал. Традиційно продовжує свій інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, хто долучається до нас. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube. Нас уже на YouTube 1 999 000. Величезна кількість людей. Уявити навіть не могли, що ми від початку повномасштабного вторгнення наберемо майже 1 000 000 дописників. Для нас це велика честь бути з вами постійно. Отже, долучайтеся. І пам'ятайте, що у нас є Telegram, Instagram і Facebook. Це теж наші інформаційні ресурси. Шукайте нас в соцмережах і підписуйтеся. Роман Погорілий з нами, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик. Романе, вітаю вас. Вітаю. Минула ніч була доволі вибуховою для росіян, там горіло і палало. ГУР вже підтвердив інформацію про знищення 4 літаків Іл-76 і один ракетоносець. Наскільки це взагалі відчутні втрати для московитів? Іл-76 відіграє велику роль в перевезеннях, відіграє велику роль в переміщеннях особового складу і їх застосовують як військові літаки. Тому, звичайно, що це дуже суттєві втрати, ще й 4 штуки. І, скоріш за все, окрім втрати, ще є пошкоджені. Тобто це дуже продуктивна атака, дуже суттєва. І сподіваємося, що вона не остання. Ну, ми теж на це дуже сподіваємося, от тільки невідомо взагалі, звідки це ж все лихо прилетіло на російські голови, так би мовити. Тут російські експерти б'ються в падучій в істериці, не можуть взагалі зрозуміти, як же ж так. Одні кажуть про те, що прилетіли ці БПЛА десь із боку країн Балтії, тут
Один із глашатаїв, значить, кричить уже не своїм голосом, а давайте старати Балтію з, як то кажуть, з ліця землі. От, інші кажуть про те, що це партизани могли таке запустити, але, знову ж таки, це внутрішнім російським наративом суперечить, тому що в Росії ніяких партизанів немає. Ну, а те, що це могло прилетіти з боку України, вони в це слабо вірять. Отже, якась дилема виходить, якісь космонавти, очевидно, не знаю, інопланетяни ці дрони на російську голову посилають. Ми вже неодноразово переконалися, що русняві пропагандисти вживають тяжкі наркотики, і це в черговий раз проявилося. А ще дуже, дуже добре, що русня не вірить, що ми на таке здатні. Нехай продовжує не вірити, нехай так не думає, це ж нам тільки на руку. Ну, а власне, вони не можуть взагалі зрозуміти, як же тоді цей безпілотник, якщо раптом це летить з України, могли здолати цю їхню глибоке ешеловану систему захисту РЕБами. Десь там близько 60 кілометрів вони хвалилися, що цих РЕБів стоїть, і от, мовляв, сюдою цим шляхом, і, як то кажуть, і миша не проскочить. Але проскакує що?